Справа в тому, що раніше гармати, 6 гармат батареї, були прив'язані на одну станцію, яка називалася ВАЗа, яка їздила на 131-му ЗІЛу, і за неї ще тягали дві машини обладнання. Сьогодні одна, дві, три, 6 гармат зав'язані на єдину станцію радіолокаційну. Оце вся повністю. Цифрова антенна решітка, там же передатчик, там же приймальний застріл, там же вся цифрова обробка. І з гармати прибрали всю систему гідронаведення, зробили електро. Тому сьогодні практично можна її розвивати до такого, який буде заряджати і розряджати екіпаж. Далі екіпажа тут немає. Знаходиться воно оператор. 100, 200, 300 метрів, в залежності від того. Станція бачить, наводить сама гармата, ви бачите, синхронно працює. І гармата в автоматичному режимі відпрацьовує свої задачі, відкриває вогонь. А той, хто керує вогнем, що він бачить? Він з дисплеєм працює? Так, він працює з дисплеєм. Він бачить всю обстановку, всю ситуацію, яка віддає йому станція. На монітор, виносний монітор. І найефективніше, проти яких цілей вважаєте застосовувати? Практично все. Швидкість снаряду до 1000 метрів в секунду. Може бути, ну, на думку нашу, щоб найбільш ефективно вона буде по безпілотним, ударним і розвідувальним.